На ваших телеекранах програма «Момент істини» у студії працює Тетяна Збараш. І сьогодні говоритимемо про одну із. Найосновніших сфер в нашому житті у житті нашої країни, економічному її розвитку, це сільське господарство. Вже незабаром наша країна відзначає день працівника сільського господарства. І власне сьогодні ми запросили до нашої студії генерального директора групи компанії Вітагро Петра Петровича Лабазюка. Ми вас вітаємо, Петро Петрович, у нашій студії. Дійсно, вітаємо вас із святом. Найперше питання, що хочеться вам задати, це дійсно як сьогодні працюється аграрному виробнику аграр. Підприємству, взагалі в аграрній сфері, і наскільки вона є на сьогодні економічно вигідним, цей от бізнес, власне? Насправді, знаєте, кожну справу треба, перш за все, чим розпочинати, її треба любити. Закладено це, напевно, десь з молодості, з дитинства. І ця любов вона розвивається, напевно, з руками, тому що чим більше е, розумієш сільське господарство, чим більше. Піклуєшся про сільське господарство, про землю, тим більше полюбляєш її. І знаєте, це вже, напевно, частинка мого життя. У мене є дві сім'ї насправді сьогодні. Це власна родина, власна сім'я, і друга родина це група компаній Вітагро. Це та сім'я, з якою просто я не бачу свого життя. Тому, в першу чергу, любов до власної справи, а особливо до землі. Повірте, земля з корицею віддасть однозначно тим, хто до неї віднесеться з любов'ю. Щодо можливо розвитку, тому що група компанії «Вітагру» – це одна із тих компаній, яка досить таки стрімко розвивається станом на сьогодні. Основний секрет успіху основним секретом успіху можна назвати декілька критеріїв які насправді є. Такими основними чинниками розвитку групи компанії «Вітагро». В першу чергу це професійний підхід до підбору кадрів до людей. Ці спеціалісти, основні фахівці, топ-менеджера, як зараз це модно говорити, раніше в сільському господарстві такого слова не було. Зараз це вже таке mm -hmm. суттєве слово топ-менеджер. От завдяки тим спеціалістам, завдяки новітнім технологіям, завдяки інноваціям, підходу науковому до землі, до вирощування кожної культури, до підходу до того, як підібрати правильну культуру, яка рентабельна культура. Ну і, напевно, тримати руку на пульсі, що відбувається на ринку. Тому що з року в рік ринок такий похитний трохи, він не завжди стабільний, але аграрії. Не то, що можуть пишатися тим, що сьогодні маємо і гарні ворожаї, а й, напевно, просто і гарні ціни. Держава в якійсь мірі, може, не цілком е задовільняє ціна ринок сьогодні аграріїв, але я впевнений, що при тих цінах і при тих урожаях, які станом на сьогодні є, можна не просто жити і працювати, а процвітати і розвивати компанію. Яка, чи досить вагома матеріально-технічна база сьогодні в аграрній компанії у вас? Чи її достатньо, чи плануєте в подальшому розвиватися? Насправді група компанії Вітагро забезпечена на 100% власною технікою і також пишаємося тим, що дуже часто надаємо послуги і іншим, як великим холдингам, так і малим підприємствам. Саме в роботі в полях, надаємо послуги сільгостехнікою. Ми насправді щороку оновлюємо машино тракторний парк, постійно докуповлюємо нову техніку, тому що, знаєте, з року в рік і згідно нових технологій, і сивалки удосконалюються, і ґрунтобробна техніка удосконалюється. Навіть комбайн, який здалося нам, який ми вже знаємо багато років, і казалось, він незмінний. Він але щороку щось нове є в саме в механізмах, в умовах збирання. Тому що погодні умови з року в рік також погіршуються і десь ускладнюють нам збирання. Тому ми пристосовуємося сьогодні вже до тих погодних умов, і тому техніка також сьогодні вже йде в ногу з погодніми умовами. З року в рік поновлюємо на 2017 рік. У нас було закуплено техніки тільки десь приблизно на 180 мільйонів гривень. На 2018 рік ми плануємо оновити сівники, розкидачі мінеральних добрив, оприскувачі і також докупити декілька важких тракторів, тому що саме перспектива в них, ну і ряд грунтообробної техніки, яка просто незамінна сьогодні. Ми тільки в цьому році придбали 12 нових плугів. Де ми повертаємося до обробітку ґрунту, як це робили колись наші діди-прадіди? Ми не робимо поверхневого лущіння, ми йдемо сьогодні саме на піднімання ґрунта, тому угу. що ми бачимо в тому перспективу і дійсно в тому є урожайність. Ці результати ми маємо на лице щодо можливо аграрних культур, Візьмемо так по сферно спочатку е, аграрії. Так е, що можливо нового є на сьогодні групи від Вітагро? Результативного найрезультативніше станом на сьогодні, як ви вважаєте? Ми пишаємося в першу чергу тими результатами, які має сьогодні наше насінництво. Ми насправді є велике господарство, яке займається насінництвом. Ми маємо потужний, один з найкращих, напевно, на Хмельниччині насіньових заводів. Ми розвиваємо насінництво і виховуємо молодих спеціалістів насінніводів, тому і використовуємо власне все насіння, і також займаємося і реалізацією. Насінництво сьогодні дуже перспективне, тому що вивчити і правильний підхід до нього, правильно закласти в насіння, підійти до вирощування, зробити всі е, демоділянки, дам казати, результативними, тобто отримати від них того, що ти бажаєш, і провести всі досліди, відповідно, це дасть нам на, на, на результати. Да, дає результати. Але. На сьогодні група компанії Вітагро насправді вирощує всі види культури, які тільки є. Цукровий, буряк ми полюбляємо, пшениця, звісно, вона в структурі є і буде. Ячмінь, е, як і пивоварний, так і товарний. Тому що група компанії Вітагро багато на свинарство, і кормова база дуже важлива для нас, кукурудзи дуже багато, ріпаку. Але в цьому році ми Перше, спробували вирощувати тютюн. Uh -huh. Чому спробували вирощувати тютюн? Тому що, знаєте, в першу чергу це створення нових робочих місць. На, одному, на 10 гектарах це орієнтовно 20-30 чоловік додаткових працівників. А так як ми ставимо за мету собі збільшувати робочі місця, тому що повинен українець мати саме в себе на землі робочі місця, отримувати роботу, так і відповідно, ми побачили, що перспективи собівартості гектара будуть набагато кращі. Відповідно, можна буде на тому мати більший прибуток. А буде більший прибуток це відповідно до розвиток соціальної сфери, це і збільшення заробітної плати, ну і розвиток власної компанії. Ну, січун це взагалі досить така унікальна. Вже на сьогодні, сучасна, якщо ми говоримо про сучасну Україну, досить унікальна аграрна культура, тому що мало хто займається саме цією культурою з агрохолдингів, таких великих. Щодо інших напрямків вашої роботи, ви вже трішки зазначили про свинарство. Так беремо в загальному тваринництво. Ну Така сфера стане на сьогодні не надто вигідна як для бізнесу. Ви вважаєте як? Як на сьогодні, наскільки вона е, сьогодні е, за, окупає свої затрати, і чи які можливо є перспективи розвитку цих сфер стане на сьогодні? Чи допомагає держава вам все ж таки, тому що молочарство на селі воно було певний період був дуже великий занепад в цьому напрямку? Ну, взяти по великому рахунку, на сьогодні тваринництвом треба займатися, тому що в першу чергу не будеш мати перспективи в рослинництві, якщо не будеш мати того самої органіки. І ми до цього сьогодні ставимо собі за мету і ставимо завдання для нашої команди: збільшити кількість поголів'я як в свинарстві, так і в скотарстві, заради того, щоб мати органічні добрива, які вносити в землю. Сьогодні ВРХ наліковує в у нас близько 4,5 тисяч голів дійного стада, і це не є кінцевим результатом. Насправді я скажу, колеги, хто буде казати, що молочне скотарство невигідне, це далеко неправда. Тому що якщо вкласти туди душу, вкласти туди певні матеріальні кошти, відповідно, з цим попрацювати, марти гарних спеціалістів і поставити для себе за мету, правильно кормити. Дати ту правду, що хоче та тварина, повірте, можна піднятися на дої 27, 28 і до 30 літрів молока. А точка безбитковості сьогодні в молочному скотарстві десь орієнтовно з 21 літри вже можна бути і прибутковим. Група компанії Вітагро насправді в молочному скотарстві сьогодні, можливо, не найперші місця займає, але я рахую, що буквально рік-два, і ми вийдемо на найкращий з рівнів, який тільки можливий по молочному скотарстві, тому що. Ми цього хочемо. Це основне ключове. Ми в цьому році, тільки в Городоцькому районі, в селі Оставківцях, будемо відкривати новий молочний комплекс, де завозиться нове поголів'я нетелів. Це десь порядка 620 голів ми маємо завести з Європи. Це те поголів'я, яке ми рахуємо за рахунок вже власного відтворення разом з цим поголів'ям, дасть нам ті певні очікувані результати, де ми плануємо до 35 літрів молока вийти на двоє. І не інакше. Угу. Е, що ж, а що до ринку збуту, як з цим? Насправді, з ринком збуту сьогодні на Україні по молоку проблем немає. Є одна проблема, де е, молокозаводи мають гарну звичку. Монополія, сіли, обговорили, виставили нам ціну. Тому для того, щоб бути конкретно спроможним сьогодні на ринку, треба, напевно, мати гарне якісне молоко. Тобто всі молочні ферми повинні працювати тільки на молокопроводах, де доступ людей до відкрито до молока абсолютно ніякого не буде, мати, люди не будуть мати доступу до молока. Відповідно, це буде і якість. Да? Треба мати гарних спеціалістів, ну і, відповідно, мати при кожній фермі свою власну лабораторію, де відслідковувати якість молока. Відповідно, коли. Будуть показники, такі, які є одні з найкращих для молокозаводів. Вони відповідно готові дати більшу ціну. Uh -huh. І, до речі, за ринок молока, щоб група компанії Вітагро продавала молокозаводам молоко, молокозаводи між собою вже сперечаються, тому що відчули якість і знають, що ми є надійними партнерами, і ми надой збільшуємо. Вони у нас ніколи не зменшуються. Щодо садівництва, також ще один напрямок вашої роботи. Що тут? Які перспективи розвитку? Чи будете розвивати і результати цього року, які дали? Тому що в нас така була погода. Погода, в принципі, досить сприятлива, як кажуть, і інші аграрії. На вашу думку, наскільки погодні умови відіграли позитивну роль в садівництві? В цьому році насправді знову ж таки є чим пишатися. Урожаї порівняно з 2016 роком набагато краще. Ми маємо десь на відсотків 30-35 урожай кращий, чим порівняно з минулим роком. Насправді, погода посприяла цьому, якийсь певний період часу. Ми пережили весною і приморозки ранні, яких ми дуже не хотіли не очікували. ми мали відповідно вже певні. Е Моменти в яблуках, де mm -hmm. дуже важливо для покупця, є. Покупець же сьогодні любить, щоб яблуко було гарне, гарне чисте, без ніяких пошкоджень. Мороз трошки вніс свою корективу, але потім сонце ж зробило знову свою роботу, налилося гарне яблуко. Зібрали гарні врожаї і реально ми. Впевнені в тому, що на другий рік вони будуть ще кращими, тому що маємо гарних людей, спеціалістів і навчилися вже правильно закладати в холодильники. У нас всі яблука зберігаються. Ми січень, лютий, березень, квітень, травень будемо до продавця, до покупця вірніше вибачаюсь, <кхух> яблуко доносити на прилавки, як щойно зірване. Воно буде гарне, свіже, налите яблуко. Щодо дійсно, чи є станом на сьогодні якийсь один рецепт успішного аграрія в нашій державі, щоб він став, щоб його робота приносила йому не лише моральне задоволення, а й матеріальне люди. Основний чинник. Команда, в яку ти віриш, в яку ти впевнений, яку ти любиш і поважаєш, це один з основних чинників. Тому що сьогодні без команди абсолютно ні один з керівників, абсолютно нічого не вартий. Маєш людей, з якими ти можеш ти, як кажуть, хоч на край світу, да, тоді точно можна починати будь-яку справу. Насправді, наша команда, тим, чим ми пишаємося на сьогодні, є одна з най... Молодших команд, тому що в групі компаній Вітагро насправді сьогодні тільки 13-14 років. Тобто це не такий вже великий період часу. Але як стрімко команда роз... група компаній розвивається, так і стрімко розвивається наша команда. Люди різного характеру різні-різні різ, різ, різн, люди, але настільки гарно один одного розуміють, настільки один одного гарно доповнюють, що. Бо, напевно, це є основним з успіхів. Да, потім правильне планування роботи, правильне е, складання стратегічних планів, це вже будемо казати такий механізм. Е, також основним з чинників, чому компанія і чому бізнес може бути в сільському господарстві сьогодні перспективним, це розуміння саме людей з тими, з якими ти працюєш на селі. Тобто, соціальна сфера, е, тобто пайовики. Це от в групі компанії Вітагро є такий золотий вислів. Найбільше багатство групи компанії Вітагро це пайовики. Це ті люди, які дають компанії розвиватися, які дають працювати на їхніх землях. За що я їм завжди вдячний і низько завжди вклоняюся. І розуміння саме з пайовиками це є, напевно, також великим успіхом групи компанії Вітагро, за рахунок чого компанія і розвивається. Щодо пайовиків, яка орендна плата? чи… Все ж таки, чи пайовики відчувають ту подяку не лише на словах, але і на ділі, так би мовити. Насправді орендна плата в групі компанії Вітагро щороку збільшується. Я це з гордістю кажу, тому що це не пусті слова. Це свідчить те, що в кожному з районів, де працює група компанії Вітагро, пайовики це відчувають. І вже на 18 й рік ми вже озвучуємо з нашим пайовикам знову підняття орендної плати, як в грошовому виразі, так і в товаром. видачі так. товаром. Так. Добре. Дякую, дякую за те, що сьогодні до нас завітали і за відверті відповіді на наші запитання. Дякую вам з нами. Був Петро Лабазюк, генеральний директор групи компанії Вітагро. Вам на все добре, вам.